Більше півсотні робіт професійних художників та скульпторів презентували на міжнародному мистецькому осінньому салоні «Золота Зуза-2010». Роботи різножанрові – живопис, графіка, скульптура. На мистецький салон поступило 165 робіт, 62 художника із міст України і з далекого навіть зарубіжжя. Чи то Єгипет, чи то навіть Японія, чи Монголія. Географія художників чи не уся Україна. Від Феодосії до Львова, від Сум до Луцька. Тематика і жанри тішать око. До літа й весни повертають яскраві маки і шовдогарячі нарциси. Більше запитань, ніж відповідей, знаходять глядачі біля робіт художниці з Івано-Франківська. Живопис на склі – її улюблена техніка. Тема рівня нам близька – це виступ Олега Скрипки в облмуздрамтеатрі. Дуже часто буваю в Рівному, дуже люблю це місто. І останнього разу, коли приїхала на виступ із Олегом Скрипкою, мене запросили ще в галерею Зуза прийняти участь вже в цьому міжнародному конкурсі. Нелегко було журі конкурсу визначити найкращих майстрів. Третє місце поділили графіки. Друге віддали живописцю з Трускавцям. На першому місці – робота сімферопольського скульптора. Пастозний живопис полтавчанина Анатолія Лавренка вразив усіх. Автору присудили гран-прі. Але на цьому перемоги митцям не закінчилися. Ми прийняли рішення на засіданні журі, щоб зробити приз глядацьких симпатій. На відгуки публіки організатори салону чекатимуть до 30 вересня у мистецькій галереї Зуза та галереї Національної спілки художників України. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.